ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Анастасія Бачук. Я вітаю вас. В Здолбунові в задимленому підвалі рятувальники виявили чоловіка. Повідомлення про пожежу на вулиці Шкільна на лінію 101 надійшло о 6 ранку. Як розповіла фахівчиня служби порятунку області Олена Гуменюк, займання виникло в підвалі п'ятиповерхового будинку. На ваших екранах фото з місця події. Чоловіка, якого рятувальники вивели із задимленого приміщення, передали працівникам швидкої медичної допомоги. Вже о 6.33 пожежа була локалізована, о 6.55 повністю ліквідовано. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку. До осіння пожежі було залучено 3 одиниці спецтехніки для 17 та 16 рятувальників. Наразі всі обставини та причини виникнення пожежі з'ясовують фахівці. Як поводити себе при затриманні поліцією під час мирних акцій, розповідали вчора учасники громадянського руху «Відсіч». На лекцію прийшло 12 слухачів. Місцем для проведення стали сходи до Рівненського відділу Нацполіції. Передумовою такої навчальної акції став випадок із складанням на 16-річну Дар'ю Куцюрубу матеріалів за адмінправопорушення. Що ви маєте робити, якщо ви вважаєте, що ви закон не порушили, і це все там висмоктані з пальця звинувачення, якісь політичні переслідування, маєте сідати на землю і сидіти. Тобто це, що ви робите. Можете обхопити стовп, ну, тобто, якщо у вас буде така можливість. Якщо ви не самі, якщо у вас друзі поруч, ви влаштовуєте колективні обійми. Тобто 10-х, там, 5-х і навіть 2-х людей підняти і затягнути до відділку набагато складніше, ніж одну людину. Про те, як правильно взаємодіяти, що варто робити, що не варто робити в тих випадках, коли поліція намагається вас затримати, якимось чином скласти на вас адмінпротокол за щось, за вияв вашої, наприклад, громадянської позиції. Яким чином максимально для себе безпечно вирішувати такі от ситуації, які складаються. Просто ми побачили, що зараз складається така ситуація, що відбувається певне таке відкат повернення до тих практик поліційних, які існували, наприклад, за часів Януковича, коли активістів за вияв їхніх громадянських позицій, там за якесь поширення інформації, за участь в пікетах, їх просто безпредельно репресують, накладають штрафи, різні адмінпротоколи, залякують і тому подібне. Ну, ось це от в Рівному, якби, за останній місяць це стало помітно. Тому постала така от потреба якось ознайомити всіх небайдужих громадян, всіх, кому це цікаво, от, власне, що робити, коли до тебе безпідставно чіпляється поліція. До лекції долучилися начальник Рівненського відділу Нацполіції Василь Зелінський та речник Нацполіції області Антон Крук. Останній прокоментував акцію під стінами відділу так. Цей формат, який зараз під міськвідділом відбувається, це зайвий доказ того, що поліція цілком відкрита і готова слухати думку інших людей. Ми також можемо запропонувати правозахисникам, які проводять цю лекцію, хай прийдуть і проведуть її для поліцейських. Наприклад, ми зберемо їх десь в залі і уважно послухаємо. Можливо, виникне якийсь діалог, дискусія, можливо, ми розглянемо якісь такі моменти законодавчі. І дійсно, це буде корисно і для нас, і для правозахисників. В той же час потрібно розуміти, що поліцейський – це частина суспільства, і він теж може помилятись так само, як і інші люди. І не потрібно на одному прикладі всю систему Нацполіції рівняти під одну лінійку. Як ми повідомляли раніше, 16-річну Дар'ю Куцюрубу з трьома іншими людьми затримали за розклеювання листівок 19 квітня. У поліції пояснили, що рівняни розміщували агітаційні матеріали або без вихідних даних, або у невстановлених місцях. Дівчина тоді пояснювала, що розповсюджувала листівки там, де має право. А 25 травня на Дар'ю склали адмінпротоколи за неповідомлення органів влади про організацію мітингу. На Майдані Незалежності вона разом із Романом Філюком тримали плакати. Зокрема, на одному із них був напис «Імпічмент президенту». Правозахисниця Оксана Покальчук заявила, що повідомляти про мирні акції в Україні є не обов'язком, а правом.
На 55-му році шлюбу вирішили обвінчатися. Це історія про подружню пару середюків з села П'ятигори з Долбунівського району. На такий крок Олександра і Марію надихнуло приєднання сільського храму до ПЦУ, а ідею підтримали родичі та односельці. Як це було, бачила Анастасія Бачук. Завершується недільне богослужіння в храмі Різдва Пресвятої Богородиці в селі П'ятигори. Опісля нього вінчання наречений 85-річний Олександр Середюк, його обраниця 73-річна Марія Середюк. Цьогоріч, 24 травня, 55-та річниця їхнього шлюбу. Було совєтські времена, були. Я вчилася якраз на третьому курсі в технікумі. То тоді ж, знаєте, треба було або якось нелегально не подумали, бо то так, день не цього весь час уже так думаю, що треба повінчатися. Ну що ж, вирішили, стала українська церква. В першу чергу, щоб уваження одне до другого. Одне до другого уваження. Щоб розуміли одне другого, знаєте, прийти. Буде все, буде добре. Буде все добре. Любого негоду вони поладять. Ну, щоб розуміли, і хазяювали, і дітей навчали, і внуків, і все. Ми ж то наживемо надією для дітей, для внуків. Що ж нам треба вже? Подружжя має 5 онуків та одну правнучку. Всіляко допомогли і мотивували батьків, тому що це для нас дуже велике сімейне свято. Ми взагалі дуже близька родина, дуже дружня родина, дуже така у нас справжня родина, така міцна. І це було для нас просто погодження обох батьків до єдиної думки. Це було просто шалене свято. Аби підтримати подружню пару середюків, більшість односельчан, як і самі наречені, прийшли на вінчання у вишиванках. На таке рішення повінчатися після 55 років шлюбу, як зізнається подружжя середюків, вплинуло й те, що сільський храм приєднався до Православної церкви України. Ті часи були радянської влади, які заборонялися це здійснювати. І люди таким чи інакшим чином від цього боялися, відходили, щоб не навернути на себе, на свою родину якусь неприязнь чи ворожнечу від влади. Але зараз вже настав зовсім інакший час, і це дуже приємно, що люди, проживши такий термін, 55 років, усвідомлюють необхідність єднання душевного в Бозі. Анастасія Бачук, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Родина Луциків із Рівного стала переможцем 9-го сезону обласної гри «Сімейні перегони». Суперфінал відбувся у Дубні на стадіоні «Спартак». Друге місце у родини Заводовських-Пашковських з Корецького району, третє у Ярут з Володимирецького. Загалом в суперфіналі змагалося 9 сімей, які перемогли у відбіркових етапах. У програмі змагань було 5 різноманітних естафет та конкурсів. Як розповів керівник обласного центру «Спорт для всіх» Микола Петренчук, сімейні перегони складалися з 3 етапів. Загалом цього сезону участь в них взяло понад 4 тисячі учасників. Збірна України з футболу, за яку виступає уродженець Острога Олексій Хахльов, сьогодні на чемпіонаті світу серед 20-річних у Польщі проведе черговий поєдинок. В 1/8 фіналу суперницею українців буде збірна Панами. Поєдинок розпочнеться о 18:30 за київським часом. Його пряму трансляцію покаже телеканал ЮА «Перший». А на цьому в мене все. Більше дивіться у наших вечірніх випусках, а також шукайте на нашому сайті ЮА «Рівне». Долучайтеся до нас у соцмережах, а також телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екранах. Гарного дня!